Улюблені активісти стали одними з перших, хто наполіг, аби міська влада створила інтернет-ресурс, який би у доступній формі звітував, куди і на що йдуть бюджетні кошти. Кажуть, спочатку зіштовхнулись із опором чиновників та згодом, після тиску громадськості, сайт таки успішно запрацював. Тепер кожен може бачити, куди і на що йдуть його податки. Наприклад, тут є банк на 100 злотих, і він показує, на що бюджет міста видає пенізи, чи, наприклад, на кожне 100 злотих, то мам цілость, на освіту така є частина, 25 злотих, на дороги тутай, на комунікацію публічну, на допомогу спочатку. Такі ініціативи можуть бути створені і в Рівному, переконують представники польської організації «Фундація Вольності». Нині вони проводять тренінги в рамках проєкту «Відкритий Луцьк, відкрите Рівне». Мета – поділитися досвідом і стимулювати громадськість до активності, а чиновників – до прозорості. Ці знання можуть запрацювати і в наших реаліях, переконані організатори. Цікаво, є досвід громадських слухань під час підготовки стратегії міста Варшави до 2030 року, наскільки була активно залучена громадськість, які заходи, великий шмат роботи, півтора року, тільки на те, щоб громадськість внесла свої пропозиції, обговорили, якісь показали недоліки тої стратегії, яку мають прийняти зараз в місті Варшава. Так само є кілька корисних інформаційних ресурсів, геолокаційна карта, на якій внесено власне місто, земельні ділянки, комунікації. Кожен громадянин, наприклад, планує собі купити якусь підзабудову ділянку, він бачить там, чи можливо там підтоплення, куди підведені комунікації, хто є власник цієї ділянки, які там сусіди, власне, які є ризики і так далі. Звичайно, владі не завжди вигідно звітуватись, визнають активісти. Особливо це відчувається у земельних питаннях. Очевидно, у нас земельні ділянки зацікавлені ділити непрозоро. Чим відрізняється Польща від України? Тим, що там землю безкоштовно нікому не дають. І якщо тут у нас на карті будуть вільні земельні ділянки, через місяць їх не буде. І якось виявиться, що прості громадяни не змогли їх отримати, а вони будуть потім у відомих осіб. Але громадяни зацікавлені знати, чим, яким майном їхня громада володіє, яка земля, скільки можна було б заробити, врешті продавши ту землю чи давши її там в оренду під якусь комерційну діяльність і так далі. В першу чергу це зацікавленість мешканців міста, а вони мають тиснути вже на владу, щоб вона це виконувала. Роботу над відкритістю органів державної влади передбачає і угода України з ЄС. Успіхи у цій сфері є, кажуть експерти. Система закупівель «Прозоро» і єдиний державний веб-портал відкритих даних «Data.gov.ua». Але і цього недостатньо. Наші друзі через кордон, там менше до них кілометру від Люблін, ніж до нас, у них створені ці сайти. Вони публічно показують, куди йдуть гроші міста, на що вони йдуть. Вони говорять, скільки коштує, наприклад, в бюджеті, наприклад, один метр там, дороги, да, покласти асфальт. У нас це все темно. Тобто, ну, я би не сказав, що ми настільки прозорі, більше того, на даний момент. Якщо на центральному рівні брати, то більш-менш ситуація гарно виглядає. Але якщо піти на нижчий рівень локальний, то тут ситуація дуже погана. Так, аби зміни відбулися, потрібна не лише політична воля наших можновладців на усіх рівнях, а й зацікавленість та контроль з боку громадськості. І лише тісна взаємодія обох сторін може дати ефективні результати. Ірина Лаговська, Вадим Друздюк, випуск новин.